Сайт Миротворець включив кандидата в президенти Росії Ксенію Собчак до бази ресурсу. Причина через яку Собчак потрапила до нього, це свідоме порушення державного кордону України з метою проникнення в Окупований Росією Крим. Також за інформацією ресурсу вона маніпулювала суспільно важливою інформацію з метою отримання політичних дивідендів. Вона заявила, що направила до посольства України лист з проханням поїхати в анексований Крим. Втім, у посольстві запевняють, що ніяких звернень від неї не отримували. Наразі лише один кандидат в президенти Російської Федерації Григорій Явлінський не знаходиться у базі даних цього ресурсу. Окрім того, міністр закордонних справ України Павло Клімкін назвав такий візит Собчак в анексований Крим політичною шизофренією. Він додав, що для того, аби поспілкуватися з кримськими татарами, треба приїхати до Києва та зустрітися з меджлісом.